Усі матеріали фактів тижня покликані донести чесну інформацію про війну в Україні. Наші відео можуть містити кадри реальних боїв, руйнувань чи вибухів, але тільки заради створення документальної картини того, що відбувається. Зупинка під Покровськом і український прапор у Донецькому Нью-Йорку. Як сили оборони зупинили росіян на критичному напрямку. Полтавська драма. Чи було шикування на плацу в момент подвійного ракетного удару ворога? Ми ж тут живемо, все з вікна плац мені видно. І чи можливо захистити навчальні центри захисників? Розслідування на місці трагедії. Тут одразу могли проходити навчання близько 700 людей. Далекобійний примус до миру. Вмовити Байдена стати дійсно американським героєм. Коли зітруть останню червону лінію, дозволять нам бити вглиб території РФ. У американців є стратегія, як підвищувати ставки. А також отруєна вода. Що наробили росіяни, аби зіпсувати воду у Десні? Це жах, це просто жах. Коли все це допливе до водозаборів Києва? Ексклюзивний репортаж із Чернігівщини. Сказати, що воно неприємно пахне, просто нічого не сказати. Та обвал цін на нерухомість, правда чи міф? Я не пам'ятаю, щоб такі квартири стільки коштували. Скільки коштує найдешевша квартира в столиці? І зараз ми вам її покажемо. Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Наша незламна країна. Вітаю вас, непереможні українці. В ефірі «Факти тижня» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі. І починаємо найперше з найгарячішого. Привіт Путіну та Кім Чен Іну. У Воронезькій області кілька днів вибухає арсенал, де зберігались, поміж іншого, північно-корейські криворукі ракети. Та прилетіло 3 безпілотників. Балан бачив. Точно в ціль влучили дрони СБУ. На 9000 квадратних метрів 4 осередки детонації. Палають ракети класу «Земля-Земля», «Земля-Повітря», снаряди для танків та артилерії. Мешканців довколишніх сіл евакуюють. Наприкінці тижня українці атакували ще один склад боєприпасів Воронежа. Випускайте дракона! Сили оборони України почали застосовувати проти російських окупантів вогняні дрони. Безпілотники скидають з висоти розпечений метал. Суміш називається терміт і дає температуру у 2000 градусів за Цельсієм. Від ворожих позицій не лишається нічого. Остання гра Лукашенка. Білорусь показала унікальні кадри, як збиває російські шахеди, що залетіли на її територію. Відповідь готова. Повітряні сили вперше випробували новий український кап на ударному Су-24. На тестовому польоті видно нове озброєння під крилом літака. Нова можливість завдавати дальніх бомбових ударів по російських позиціях. Критичний наступ зупинено. Цього тижня під Покровськом ворог не просунувся на жоден метр. Повідомлення головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського в інтерв'ю CNN стало холодним душем для окупантів, які вже бачили себе в Покровську. До міста лишалось 8 кілометрів, але тут стався розворот. Поважне видання Forbes з'ясувало, що Україна мала резерву 4 або 5 бригад, кожна до 2000 бійців і сотень одиниць техніки. І от частина з цих резервів вступила в бій десь вже на останній лінії оборони. І навіть російські зетблогери визнали, що українці стабілізували цю ділянку фронту неймовірними зусиллями. Елітної бригади Нацгвардії «Карадах», бригади спецпризначення «Азов», 93-ї мехбригади ЗСУ. Легендарний «Азов» показав, як повернув під контроль частину селища Нью-Йорк і, головне, деблокував українські підрозділи, що опинились там у ворожому оточенні. А бійці 2-го механізованого батальйону 53-ї бригади підняли прапор над елеватором. Тобто всі заяви росіян про повний контроль над Донецьким Нью-Йорком множимо на нуль.
Загальмувавши під Покровськом, росіяни намагаються активізуватись на Вугледарському напрямку. А Путін знову намагається підняти градус у звичній манері воєнного злочинця, атакуючи мирні міста. Ці кадри цього тижня розірвали серце. І фото львівського тата Ярослава, який втратив всю родину, ми триматимемо в пам'яті, допоки не доберемось до кремлівського карлика. Цього тижня він дав наказ на безпрецедентну кількість ракетних атак по наших містах. Львів, Харків, Суми, Полтава, де одна з найбільших одночасна кількість жертв від початку повномасштабного вторгнення. Приголомшлива трагедія, що сталася в Полтавському інституті зв'язку, вимагає окремого розбору, бо навколо неї відразу спалахнули скандальні обвинувачення, підозри. Чому так багато загиблих і понад 300 поранених? Наш Сергій Вендін все з'ясував на місці. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Полтавська трагедія, версії та нестиковки. Чи було насправді шикування курсантів та мобілізованих? І коли пролунала тривога? До чи після прильоту? Тільки сирена, ми бачимо, як вони всі в підвал біжуть. Що робити з військовими вишами? Туди може прилетіти. Та як захистити життя військовослужбовців? Тут одразу могли проходити навчання близько 700 людей. Факти тижня детально з місця події. Свіжі квіти біля інституту зв'язку у Полтаві. 58 загиблих, понад 300 поранених. Подвійний ракетний удар по навчальному закладу приголомшив країну. Жалко дітей, жалко те, що відбулося, дуже жалко. Трагедію, яка сталася у Полтаві, одразу почали порівнювати з минулорічним ракетним ударом РФ по військах 128-ї бригади. Тоді у Запорізькій області хлопців зібрали на відкритому майданчику для нагородження. Чи було таке ж шикування на плацу у Полтаві? Чуток і припущень щодо причин такої кількості жертв та постраждалих посипалось безліч. Факти тижня виїхали на місце з'ясувати усі деталі. Аби розібратися, відновимо хронологію подій. 9.08 ранку. Росіяни б'ють по місту двома ракетами «Іскандер». Вибухи пролунали у кількох десятків метрів від цього будинку. Людей від потужної вибухової хвилі повибивало шибки. У дворі досі треба дуже обережно ходити, адже під ногами повно розбитого скла. Куди саме влучили дві ракети, місцеві зрозуміли одразу. Це я ждав, тому що ми во-первых рядом. Це нас же, ви розумієте, як-то насторожує в будь-якому випадку, що це воєнний об'єкт. Невдовзі у російських телеграм-каналах з'являються фото та відео наслідків прильоту. Пропагандисти пишуть про влучання по шикуванню курсантів на плацу. Нині про масштаби руйнувань відомо лише зі слів місцевих та окремих фото та відео, знятих очевидцями одразу після прильотів. На другий день після трагедії знімати на території інституту зв'язку або його будівлі суворо заборонено. І за цим дуже пильно стежать як співробітники поліції, так і співробітники навчального закладу. Анатолій – колишній викладач тактики в зруйнованому інституті зв'язку. Оговтавшись від шоку, чоловік пішов до приятеля подивитися, куди саме влучили загарбники. Смотрим, йо-моє, а там все це гум, гора, вся це вивалилася стіна. Все зрозуміло, що попали туди, прямо в сам учебний корпус. Колишній військовий відкидає версію про влучання по шикуванню на плацу, адже о 9 ранку курсанти вже мають сидіти в аудиторіях. Утром построение, развод по, так сказать, этим, по аудиториям, и все, это заканчивается, занятия начались. Если положим развод, караул там отдельно вечером. Практику шикувань скасували ще за часів ковіду, переконує керівник навчального закладу Ігор Міцюк. Жодних шикувань вже давним-давно не проводиться. Коли була епідемія по ковіду, от з того моменту все перестало. А з початком війни тим більше. Не то, що шикувань не проводимо, я навіть групових пересувань не здійснюється. Тобто по території навчального закладу тільки одиночне пересування, куди б це не було. Не бачили шикування і мешканки дев'ятиповерхівки, що знаходиться поруч з інститутом. Ми ж тут живемо, ми все з вікна плац мені видно, нічого не було, ви що? Там чого кажу, такого года, ніхто там нікого не строїв. Ніяких шикувань там не було. Але тоді виникає резонне питання, чому так багато загиблих та поранених?
Курсантами вишу, у який влучили дві ракети, є діючі військові зв'язківці, які підвищують тут кваліфікацію, та й зовсім молоді солдати, вчорашні школярі. Загалом тут одразу могли проходити навчання близько 700 людей. І саме стільки військовослужбовців на момент трагедії перебували у навчальному корпусі, написала у соцмережах скандальна нардепка Мар'яна Безугла. Як би там не було, виявити скупчення особового складу дуже просто, каже воєнний експерт Олексій Гетьман. Номера мобільних телефонів наших військових ворог знає. Переважна більшість знає. По скупченню телефонів це невелика проблема. Можна з'ясувати, що у цьому місці зібралася велика кількість військовослужбовців. І це перший фактор, що призвів до великої кількості загиблих та поранених. Запобіжні заходи давно відомі і очевидні. Чому вони не виконувалися – питання відкрите. В першу чергу зосередити на збирати людей в одному місці. Ті завдання, які не потребують якоїсь потужної матеріально-технічної бази, краще проводити десь окремо. Це не обов'язково за містом, це може бути де завгодно. І головне ще раз, чомусь на це ніхто не звертає, віддайте мобільні телефони. Другий фактор – час реагування на сигнал повітряної тривоги. Дії викладачів та курсантів на випадок загрози відпрацьовані до автоматизму, запевняють у виші. Близько тисячі чоловік евакуювали максимум за 7 хвилин, і територія завмирала, жодна людина по території не висувалася. Але підльот балістики – це часто набагато менше часу. Та скільки його було на евакуацію у день трагедії? Після оголошення тривоги через 2 хвилини було 2 прильоти. І саме більше кількість загиблих поранених саме серед тих, які виходили через третій, четвертий евакуаційний вихід. 6 евакуаційних виходів, 4 убезпечили повністю особовий склад, а наша у 2 евакуаційних виходів якраз було влучання ракет. Тому така велика кількість і поранених, і загиблих. Ми не можемо захистити всю Україну зенітно-ракетними комплексами, як будь-яка країна, яка має велику територію. Захищаються тільки важливі стратегічні місця. Тому навіть в лісі, якщо розвідка з'ясує, що знаходиться там декілька сотень наших військовослужбовців, які проходять якісь навчання, туди може прилетіти. Тому як це робити? Ну, от, більше працювати контррозвідки, щоб ця інформація не виходила назовні. Та є ще один фактор, який погіршив ситуацію, і з якого треба зробити висновки. У середу у виданні «Українська правда» з'являється колонка медика добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ігоря Ткачова, де автор переказує подробиці пошуково-рятувальної операції та вказує на низьку якість турнікетів і підготовки полтавських медиків до таких ситуацій. Коли кричав «дайте турнікет», давали китайські, і я внутрішньо вмирав разом з цими людьми, яким знав, як допомогти, але не міг. Лікарі, які приїхали, були молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслися і не знали, що робити, розгублені. На ці закиди в обласній адміністрації відповіли, що першу допомогу надавали підготовлені медики, які користувалися сертифікованими турнікетами. На чиєму боці правда має з'ясувати розслідування ДБР. Там відкрили провадження за статтею «Недбальство». Російський ворог цинічний та жорстокий, і, на жаль, він атакуватиме нас знову. Втім, обізнаний – значить озброєний. Тому з полтавської трагедії мають бути зроблені системні висновки, як надійно захистити наших військових. Сергій Вендін, «Факти тижня», СІТВ, «Єдині новини». Росіяни на Курщині, як їжаки з анекдоту, плачуть, колються, але продовжують жерти кактус. В нашому випадку встановлюють понтонні переправи, щоб мати доступ до свого контингенту, який з трьох боків затиснутий з ЗСУ, а з четвертого річкою Сейм. Але українці кожного разу ці конструкції успішно знищують хаймерсами. Це ось свіже відео. Цього тижня про Курщину згадав і Путін на засіданні Східного економічного форуму. Звісно, диктатор підсвічував ситуацію так, як було потрібно кремлівській пропаганді, ми всіх переможемо. Але якщо перекласти цей потік свідомості, то можна зробити такі висновки. Звільняти Курщину Путін не може, нема ким. Визнати це, і як наслідок втрату земель русських, диктатор теж не може. Але ж дуже потрібно показувати своєму населенню, що Росія сильна. Як? Ракетами та шахедами на наші голови. Однак у цих щоденних масованих ударів може бути ще одна мета. Київ зараз на фінішній прямій довгого забігу, який називається «Дозвіл бити у глиб Росії західною зброєю».
Чому наступний тиждень може стати ключовим або пан, або пропав аж до виборів президента США? Костянтин Павлов оцінив наші шанси. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. 300 кілометрів глиб Росії. Саме це і спонукає Путіна до подальшої ескалації. Чи вдасться Україні переконати США? Вмовити Байдена стати дійсно американським героєм? Що може стати останнім аргументом? У американців є стратегія, як підвищувати ставки. І чи є в Україні план Б, якщо дозволу не буде? Це дуже складна задача, насправді. Факти тижня розібрали все детально. Німеччина. Сучасні винищувачі Єврофайтер повітряних сил Бундесвера супроводжують літак українського президента по дорозі на базу Рамштайн. Там, де ми просимо у антипутінської коаліції значно менш сучасні F-16. Вони дуже ефективні, але їх небагато. Ви про це знаєте. І нам потрібен набагато потужніший парк F-16. Це перший очний візит президента України на засідання Рамштайну з жовтня минулого року. Ставки високі. Не лише додаткові F-16, а й системи ППО. Та головне – дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Росії. Нам потрібно мати цей далекобійний потенціал не лише на окупованій території України, а й на російській території. Так, щоб Росія була вмотивована шукати миру. Ця поїздка українського президента передує його візиту до США. Наступного тижня він переконуватиме Джо Байдена у необхідності цього дозволу. Саме в овальному кабінеті вирішують, куди нам можна бити, а куди ні. І партнери по коаліції чекають цієї відмашки. Балістика, крилаті ракети, авіабомби, сотні шахедів. Десятки загиблих. Полтава, Львів, Кривий Ріг, Суми, Павлоград, Київ. Тривоги виють одна за одною. Комунальний транспорт у столиці зупиняється. Десятки тисяч киян у заторах або в чергах на зупинках чи ховаються у метро. Путін іде на виснаження. Вони намагаються випробовувати нас на стійкість і міцність. Майже три чверті ракетних атак РФ саме по цивільній інфраструктурі, кажуть у Генштабі. Удари по цивільній компоненті і геноцид цивільного населення – це невід'ємна частина будь-якої військової операції, яку проводять або російські військові, або радянські. Навіщо Путін підвищує ставки? Це можна зрозуміти з ефірів пропагандистських каналів. Там з жахом рахують, що зі звільненої Курщини до Москви лише 500 кілометрів. Якщо вони отримують ракети дальністю майже 1000 кілометрів, то це взагалі і до Петербурга, і до Екатеринбурга, то вся європейська частина Росії накривається. Тож санітарна зона, про яку так мріяв Путін, може завдяки американським атакамсам розширитися не лише на його прикордонній області. Кремль вже прибрав 90% літаків з 300-кілометрової зони радіусу ураження атакамсами. Про це заявляє координатор Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі. Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм атакамси і скажемо гаразд, і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою. Але воєнні аналітики в тому дуже сумніваються. Якби це було так, росіяни не продовжували б бомбити Україну кабами. З повним бойовим навантаженням середня дальність польоту – це 600 кілометрів. Тобто це банально 300 кілометрів туди, 300 кілометрів взад. Отже, вони тільки до кордону долітали. Крім того, в радіусі дії атакамсів купа воєнних об'єктів, зокрема комплекси російських ППО, знищення яких дозволить працювати нашій авіації у ворожому небі. А ще пускові установки балістичних іскандерів та північнокорейських КН-23. Якщо ми навіть кілька іскандерів знищимо, вони будуть набагато обережніше використовуватися в радіусі 300 кілометрів. І саме тому Путін робить все, аби Україна не отримала далекобійну зброю. За останній тиждень якраз з'явилося кілька публікацій, що Путін не здасться, поки не знищить Україну. Тобто висновок такий, що треба морозити війну,
чекати, поки Путін фізично піде. Тобто натякається, що давайте почекаємо років 20. Сили оборони України швидко перейшли всі червоні лінії, що малювала Росія. Але чому цього досі не можуть зробити країни НАТО? Розберемо далі. Позиція Білого Дому у питанні ударів далекобійною зброєю поки не змінилася. Очевидно, Байден хоче увійти в історію як президент, який уникнув втягнення США у війну. Для мене такий маркер – це заява Байдена про те, що одне з найбільших досягнень, що вперше за 100 років під час правління Байдена Сполучені Штати не є стороною війни. Президент Зеленський спробує змінити цю точку зору, адже саме від рішення Байдена залежить і рішучість антипутінської коаліції. Без американців досягти комплексного рішення неможливо. Але яким має бути ключовий аргумент ще й під час президентської гонки, коли будь-яка помилка республіканців чи демократів коштуватиме крісла в овальному кабінеті? Єдине, що може президент Зеленський вмовити Байдена стати дійсно американським героєм. Бо він може так сказати: вибори пройдуть, Камала все рівно переможе, а ви будете героєм. Але тут треба діяти рішуче. Саме так, як зробила Україна, коли загнала у глухий новоросійський кут Чорноморську флотилію та неочікувано увійшла у Курську область. Говорити потрібно з Байденом мовою, що підняття ставок зараз навпаки допоможе демократам, і говорити, в чому це допоможе. Ми можемо йому запропонувати логіку, коли підняття ставок дозволить досягти для американців ключових цілей. Проте чимало чого залежить і від наших досягнень на фронті. Скажімо, якщо брати Курську операцію, чим успішніше вона закінчиться, тим більше це буде підвищувати шанси на те, що ми будемо отримувати і дозволи, і зброю. Президентські вибори у США менше, ніж за 2 місяці. Як поведе себе наступник Байдена – невідомо. Тому майбутня поїздка Зеленського – це шанс, який обов'язково треба використати. Я би сказав, що це фінішна пряма. Байден прийматиме ключові рішення в сфері національної безпеки до 20 січня. І це чималий термін для нас. Але незалежно від того, яким буде рішення і наскільки турбулентною післявиборча політика США по відношенню до України, нам, як то кажуть, своє робити. А може не буде взагалі ніякої допомоги з боку Сполучених Штатів? То треба бути готовий до такого варіанту. Україна вже не раз доводила, що може добиватися цілей сама. У 22-му році про масове виробництво дронів лише мріяли. 2024 рік по Росії постійно пролітають наші дрони камікадзе, знищують їх або нафтові бази, або по НПЗ, або знову ж таки по аеродромам, авіабазам. Наступний етап – масове виробництво українських балістичних далекобійних ракет. А коли ми самі обиратимемо військові цілі для удару в будь-якій точці Росії, тоді дипломатичних цілей досягати буде значно легше. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Світла не буде 10 годин на добу, 12, 20, хто більше. Цього тижня експерти озвучували прогнози на зиму від просто поганих до апокаліптичних. На думку директора Центру дослідження енергетики Олександра Харченка, найважча ситуація буде у великих містах. Київ, Одеса, ясно, що Харків. Власної генерації їм не вистачатиме, тому в столиці світла може не бути і по 16 годин на добу. Втім, міністр енергетики Герман Галущенко називає такі прогнози укидами. Він обурився і запевнив, що українці можуть пройти зиму у цілком нормальному режимі. Якщо не буде нових нищівних російських ударів по енергооб'єктах, а ворога свого ми вже знаємо добре, тому кожен українець ще з літа має готувати собі сани на зиму. Багато залежить і від уряду, аби взимку багатоповерхівки не замерзли. Країна повинна максимально децентралізувати нашу енергетичну систему. Замість масштабних ТЕС розбудувати малі об'єкти генерації. Це завдання одне з ключових для того ж міністра енергетики. До речі, Герман Галущенко – один з небагатьох, хто цього тижня зберіг своє крісло. У Кабміні тотальна перестановка кадрів.
Чому сталися всі ці відставки і що з того простим українцям? Коротко, але чиж. На початку тижня 6 міністрів один за одним майже синхронно написали заяви на звільнення. Нам сьогодні потрібна нова енергія. Депутати проголосували за відставку віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної. Міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина. Міністра захисту довкілля Руслана Стрільця та юстиції Дениса Малюськи. А ось відставки Ірини Верещук, віце-прем'єрки і очільниці Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, не погодили. 214 рішення не прийнято. Кулуарами відразу понеслося. Чиновниця начебто сама хотіла піти з міністерства, бо де поки та реінтеграція Донбасу? Впливових повноважень немає, а депутати зумисно не підтримали. Показали зубки. Півтора роки тому стало очевидним. У Міністерства реінтеграції нема функцій. Був з її боку певний демарш, ну вона хотіла розуміння, де вона буде. За такої ситуації виникли побоювання, що голосів не вистачить і за відставку Дмитра Кулєби. Звільнення міністра закордонних справ стало неабиякою інтригою. Всі гадали про причини заміни одного з найпопулярніших міністрів уряду, який міг вітати співвітчизників з Днем Незалежності, нарізаючи сало від тітки з Полтавщини. Україна ще раз з Днем Незалежності. Або травити студентські байки за піцею з держсекретарем США Блінкеном. Масштаб і складність задач, що випали на долю Кулєби, часто змушували його винаходити нетипові для дипломатії методи. Претензії були до його роботи. Вони не критичні, не було якоїсь одної причини для зміни. Були, наскільки я знаю, проблеми всередині міністерства. Кулєба був сконцентрований на роботі зовні. Саме на дипломатичній роботі, особистій дипломатії, я би так сказав. А накопичились серйозні внутрішні проблеми, кадрові, організаційні проблеми всередині МЗС. Врешті причину доволі чітко пояснив президент Зеленський, у відданні якого, власне, і знаходиться позиція саме міністра закордонних справ. На його думку, Кулебі буцімто бракує енергії для просування надання зброї. Тепер цю складну задачу виконуватиме новий очільник МЗС. Шановні народні депутати, Андрій Сибіга, досвідчений дипломат, протягом 5 років був надзвичайним і повноважним послом у Туреччині. Це важлива віха у бекграунді дипломата, бо налагодження стосунків із глобальним півднем – одне з головних завдань. Якщо при Кулебі було багато яскравої публічної дипломатії, то зараз буде більше класичної дипломатії. Можливо, більш закритої, менш яскравої. До того ж, у Андрія Сибіги добре налагоджені стосунки з Офісом Президента. З 2021 року працював заступником Андрія Єрмака. І саме туди, на Банкову, прямують кілька вже колишніх урядовців. Ірина Верещук. Я залишаюсь з вами. А також Олександр Камишин. Критерії оцінки роботи конкретних керівників для президента – це виконання його доручень. І якраз Камишин, я б сказав, був відмінником виконання доручень президента. Це стосується роботи по збільшенню виробництва бойових безпілотників, бронетанкової зброї, артилерійських снарядів. Ми бачимо позитивні тенденції в роботі оборонної промисловості, і це заслуга Камишина. Дякуємо. А так, оплесками Рада відзначила роботу ще одного міністра. Пересічні українці теж запам'ятають яскравого Дениса Малюську. Так, міністр Денис Малюська рекламує закупівлі Мін'юсту. Ексцентричний політик у цьому кріслі провів 5 років. І ще на початку каденції скаржився на маленьку зарплату. Я думаю, що деяка його ексцентричність якраз була пов'язана з тим, що коли він зрозумів, що в нього немає бажання прям триматися за посаду, він був собою. От мені так здалося. Він особливо не приховував своєї якоїсь там ексцентричності. Але ключова причина зміни – нові виклики, що стоять перед державою. Коли йшлося про певні реформи в системі Мін'юсту, скажімо так, певну модернізацію деяких закладів, які курував Мін'юст, то якраз ці внутрішні реформи Малюська достатньо активно, вдало впроваджував. Але зараз ключове завдання, головний пріоритет – інтеграція
європейського законодавства в українське правове поле. Саме тому юстицію передали в зону відповідальності віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної. Тобто її заява про відставку насправді вела до розширення повноважень. До уряду прийшли Герман Сметанін на Міністерство стратегічної промисловості, нова міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова, міністр молоді і спорту Матвій Бідний, захисту довкілля Світлана Гринчук і міністр агрополітики Віталій Коваль. І наостанок ще одне неочікуване призначення. Вакансію міністра культури та інформаційної політики посів Микола Точицький, відомий кадровий дипломат. Ця людина, по-перше, не буде займатися культурою, це важливий дуже момент. Ключова фраза – це стратегічні комунікації. Його ключове завдання – це протидія російській пропаганді, російській дезінформації, вибудовування якоїсь спільної інформаційної політики в Україні. Потужний апгрейд уряду, по суті, став перестановкою кадрів всередині. Попереду виклики важкої зими, які покажуть першу результативність. Але чи ж факти тижня, ICTV – єдині новини. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня». Тут багато цікавого. Ще один Петріот для української ППО. Цього тижня Румунія закрила всі юридичні формальності і подарувала нам цей зенітно-ракетний комплекс, який може збивати балістичні ракети. Відповідний указ підписав президент Румунії Клаус Йоханніс. Тобто вже найближчим часом румунський Петріот стане на бойове чергування в Україні. Дякуємо Румунії. Але справжню сенсацію цього тижня озвучив канцлер Німеччини. За словами Олафа Шольца, його країна додатково замовила для нас виробництво ще 17 зенітно-ракетних комплексів «Айріс-Ті». 4 ЗРК із цієї нової партії Україна отримає до кінця цього року, решту – наступного. «Айріс-Ті» показали надзвичайно високу ефективність – 95%, тобто збивали майже все, що летіло в їхній бік. Таку влучність оцінила і німецька армія, яка замовила і цього тижня отримала перші «Айріс-Ті» для власних потреб. До речі, світові зброярі почали більше уваги приділяти саме ППО, і це добре видно по кількості зовсім різних систем, які вони презентували цього тижня на міжнародній виставці оборонної промисловості, яка зараз проходить у Польщі. Але, звісно, там було і багато інших новинок з усього світу. Україна на цій виставці, звісно, також присутня. Показати все за 8 хвилин неможливо. Уявіть масштаб. Десятки гектарів павільйонів, забитих найсучаснішою зброєю. Тож Валерія Черненко, яка працювала на цій престижній виставці, зібрала для вас найцікавіше. Ексклюзив із Польщі. Американський чорний яструб. Протишахедна польська зенітка, яка могла б точно посилити українську ППО. Та унікальна українська розробка. Новий броньований автомобіль «Варта-2». Чим здивувала одна з найбільших виставок зброї в Європі. Combat proven in Ukraine, да, тобто підтверджено боєм в Україні. Наш ексклюзивний репортаж з польського міста Кельце. Найважливіші гравці оборонної промисловості світу. Найновітніші зразки американської, британської і, найголовніше, української зброї. Майже 800 компаній з 34 країн світу завітали цьогоріч на третю за величиною виставку озброєнь у Європі у польське містечко Кельце. Тільки тут, поруч з німецьким «Леопардом», спокійно паркується південно-корейський К-2, а позаду ще й американський «Абрамс». Десятки найкрутіших бойових машин, бронетранспортерів, гармат, радіолокаторів, гелікоптерів і навіть пускових установок ракет. Ми бачимо велику кількість людей, відвідувачів, доволі так багато, набагато більше, ніж попередні роки. Агресія Росії проти України, криза на Близькому Сході та війна Ізраїлю з Хезболою нині тримають Європу у неабиякій напрузі. Країни збільшують видатки на оборону і вкладають кошти у нові розробки. Звісно, що найбільша увага до озброєння, яке пройшло випробування у реальних боях. Компанії тут, ви бачили, мабуть, на багатьох стендах, Combat Proven in Ukraine, да, тобто підтверджено боєм в Україні. Дуже великий акцент ставиться на Україну. А
Ось так виглядає український павільйон, де немає ані танків, ані літаків. Тут представлено переважно зброю, яка змінила картину сучасної війни і була випробувана безпосередньо на полі бою. Це наші безпілотники. Україна – спеціальний і особливий гість виставки. В нашому павільйоні свої розробки представили 15 українських компаній. Одна з головних прикрас нашої експозиції – надзвичайно тихий електричний безпілотник «Юпітер Хантер 1L» зі штучним інтелектом, призначений для розвідки та точного бомбардування на великій відстані. Він може злітати як квадрокоптер вертикально, як звичайний FPV квадрокоптер, брати до 20 кілограм бомб, в тому числі умні бомби «Дефіант», наша нова розробка, які літять спочатку по інерціальній навігації, а потім в кінці підлітають точно по візуальній цілі. Тобто камера 40 зум передає. Юпітер вже добре зарекомендував себе на війні в Україні, як високотехнічний ефективний літак. На відміну від розкручених байрактарів, працює він абсолютно в автономному режимі. Оператору потрібно лише прописати ціль і завдання. Даний тип самоліта може взяти не просто бомби до 20 кілограм, він може улететь на 350 кілометрів. Ну, 150 в одну сторону, 170-180 обратно. І таким образом працювати глибоко в тилу, при цьому не боясь средств радіоелектронної боротьби, тому що тут дуже мощна у нас тройна система захисту від навігації. Але дрони далеко не все, чим вразила Україна у Кельцях. Ну, а це просто наш красень на виставці. Новий броньований автомобіль «Варта-2» від української бронетехніки. Попри вагу в 14 тонн, він може розвивати швидкість до 110 км на годину і навіть має захист від балістичного ураження. Та зараз розберемо все детальніше. У Польщі українську розробку представили вперше. Привезли її сюди прямо з виробництва. Тож для вас абсолютний ексклюзив від «Фактів тижня». Це бойова броньована колісна машина «Варта-2». Відповідно, він обладнаний бойовим модулем «Січ» з 30-мм автоматичною гарматою та додатково встановленим 7,62 кулеметом. За допомогою цього він може знищувати ефективну техніку, бронетехніку противника та підтримувати наступальні дії піхоти. Але найцікавіше всередині. Тут ви можете побачити систему iConvair. Це система ситуаційної обізнаності. За допомогою її командир екіпажу може бачити реальний стан справ на полі бою. А що це таке? Це система ПЗЖ-гасіння салону. Швидкістю реакції 10 мілісекунди. Та чи не головна його перевага – підвищена протимінна стійкість? Він може витримати вибух до 8 кілограм тротилу. Коли автомобіль підривається на вибуховому пристрої біля 8 кілограм, то є дуже великий ризик пошкодження кінцівок екіпажу. Для цього ми розробили спеціалізовану систему, яка допомагає абсорбувати енергію вибуху і відповідно зберігати кінцівки екіпажу. Розробили автівку всього за півроку. І це вчетверо швидше, ніж подібні аналоги розробляють у тій же Америці. Ще одна цікава розробка від української бронетехніки – робот-протектор. Він самотужки може проводити розвідку і запускати, скажімо, ті ж безпілотники, тобто безпечно виконувати найнебезпечніші місії. Скажімо, евакуювати з полю бою поранених, доставити боєприпаси, провізію. Це дистанційно керований наземний транспортний засіб. Першочерговий він розроблений для транспортування вантажу на передову лінію. Ну, грубо говорячи, він працює, коли солдат знаходиться в безпечному місці. Дистанція роботи цього робота – це від 10 до 15 кілометрів. Своїми ноу-хау на виставці старалися поділитися представники усіх країн-учасниць. Господарі заходу – поляки, які до цього святкують 25-річчя перебування в НАТО, представили концепт важкого ударного безпілотника «Вермейт-50». Основна його перевага – далекобійність аж до 1000 кілометрів. Тобто за потреби і до Кремля долетить. Вармейт 20 є тут над нами і вісі. Число, яке вказано біля назви, тобто 3, 5, 20 або 50, приблизно дорівнює вазі боєголовки. Тому Вармейт 50 означає справді велику масу, яка дозволяє йому вразити дуже серйозні цілі. Але прем'єрою, яка наробила чимало галасу, стала презентація високоточної і потужної гармати СА-35 від польської групи «Збройньовий». Новітня зенітна система СА-35, яка могла б точно посилити українську ППО. І що важливо, за рахунок використання відносно недорогих 35-мм снарядів у порівнянні з вартістю зенітних ракет, вона, як стверджують розробники, досить ефективна проти шахедів.
а також проти літаків, гелікоптерів та крилатих ракет. Особливістю установки є її висока мобільність і гармата, що може стріляти програмованими снарядами. А це вже ціла система протиповітряної оборони близької відстані, яка незабаром відправиться в Україну. Британці разом з поляками створили зброю, що може ретельно виявляти і збивати дрони. Терахоу Паладін здатний стріляти по безпілотниках на відстані до 3 кілометрів. А в ситуації, коли в Україні з дронами борються переважно пікапи з кулеметами, то це, очевидно, набагато якісніша та ефективніша технологія. Вища якості технологія і скутечні. Втім, які б нові технології не демонстрували розробники, класична перевірена зброя все ще вкрай необхідна, вважає польський військовий експерт Міхал Брушевський. За нами є смігівець Black Hawk. За нами гелікоптер Black Hawk. Це американський вертоліт, який глядачі можуть знати по відомому фільму «Падіння чорного яструба». Під час війни в Україні гелікоптери занадто легко збивали, через що з'явилася думка, ніби вони не дуже потрібні. Та Міхал переконаний, у більш віддалених від першої лінії фронту місцях гвинтокрили незамінні. Так як будемо зараз в Донбасі, то відомо, що ранних. Коли я був на Донбасі, то бачив, що поранених везуть машинами. Тому польська концепція така – у нас мають бути гвинтокрили. Зараз у Польщі вже є майже 100 гелікоптерів «Апачі». І військо польське, а точніше польські спецназівці, мають 6 «Блек Гок». Легендарний «Блек Гок» – «Чорний яструб» – вже є на озброєній у наших спецпризначенців ГУР. Причому українські бійці його досить швидко освоїли, як і всю іншу західну техніку, отриману від союзників. Але її потрібно все більше і більше – і класичної, і інноваційної, бо війна в Україні виснажує швидко запаси. З Польщі – Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Біля берегів Норвегії розгорівся справжній детектив. Навколо незвичайного шпигуна з моря витягли тіло велетенського кита-білухи, якого підозрювали в роботі на російську розвідку. Так, ще 5 років тому норвежці помітили тварину, незвичні для білух в зоні моря. На ній була упряж з кріпленнями для відеокамер і логотипом спорядження Санкт-Петербурга. Кит геть не боявся людей, легко взаємодіяв. Відтак пішла мова, що він просто втік з неволі. З Мурманської спецбази, де росіяни тренують китів-білух на військове шпигунство. Баренцеве море – це стратегічний район, де курсують західні російські підводні човни, відтак норвежці назвали тварину Хвалдімір. Хвал – це кіт, ну а решта – це натяк на ім'я Путіна. Цього тижня морський красень загинув. Досить молодим, усього 15 років. І на фото екологи помітили дивні рани на тілі. Ну, звісно, може це птахи розклювали, але дуже схоже на кульові отвори. Якщо ж Хвалдіміра застрелили, то хто? Ну, не норвежці ж, які протягом 5 років плекали його живій природі. А от росіяни, аби не віддавати свого шпигуна, здатні на будь-яку жорстокість, на найжахливіші провокації. Що вони влаштували на своїй річці Сейм, аби отруїти нашу Десну? Наступного тижня забруднена вода дістанеться Києва. На місці екологічного лиха побував Павло Васильєв. Небезпечна вода з Росії. Це жах, це просто жах. Навіщо росіяни отруїли річку Сейм, яка впадає у нашу Десну? Чутки повняться, що випустили кацапи якісь очисні. І чи загрожує це Києву? Десна, звичайно, є джерелом питного водопостачання. Факти тижня на власні очі побачили масштаб катастрофи. Сказати, що воно неприємно пахне, ну просто нічого не сказати. Наш ексклюзивний репортаж із Чернігівщини. Північ України і північ Чернігівської області, і її справжня перлина – Десна. Ось там, за кілька кілометрів звідси, в Десну впадає Сейм, який бере свій початок ще на території Росії. І вже кілька днів, як вода в Десні не жива, а мертва. В прямому сенсі. Перші
перші повідомлення на півночі України щось не так із водою з'явилися ще минулого тижня. Нині ж стає зрозумілим весь жахливий масштаб екологічного лиха. Ось невеличка щука, ще жива, але явно не в доброму стані. Виплила під самий берег, бо в Десні, судячи з усього, їй дихати нічим. І чим далі по берегу, тим більше мертвої і поки що живої риби. І, до речі, тут на березі не лише риби, а й раки. Ось ще один. І схоже на те, що раки, вони коли живі, вони підповзають до берега, аби з'їсти вже мертву рибу, труяться і самі помирають. І це лише та риба, яка на поверхні. Скільки її на дні, нікому не відомо. Але йдеться не про кілограми і навіть не про тонни, про десятки тонн. Насправді дуже важко підрахувати, скільки точно риби загинуло, але лише за офіційними даними і лише за один день було зібрано близько 18 тонн мертвої риби. І ця робота триває й досі. Тож ці цифри вже точно набагато більші. На перший погляд, звичайне фото з риболовлі. Насправді, в руках у сина Світлани Попок щука, яку він знайшов на березі в перші дні лиха. Щонайменше 10 кілограмів. І я такого не пам'ятаю, щоб так масово риба мертва була на берегах. Це взагалі. Я ходила і плакала. Бо риба билася в березі, вона шукала воздуху, вона шукала якогось кисню чистої води, і вся стояла під берегом, і велика, і маленька. Такої масової задухи риби тут не було ніколи. Це страх. Просто ми не ждали, що таке може в нас бути. У нас всі пляжі були, люди тут було, куча людей, дітей, всі купалися. Різко ще літо не, яка ще дає покупатись, але вже все ж нікого бачити. Саме, що нікого вже немає. Староста села організувала місцевих волонтерів своїми силами і за власний кошт. Десятки людей прибирають береги від мертвої риби. Я також долучаюся до прибирання. Справа не хитра, але є важливий нюанс – запах. Відправляємося ловити рибу, і це просто необхідно, тому що запах, чесно кажучи, не дуже приємний. Так, а як будемо пустити? По той стороні більше, так? І ще є ось рукавички доставати рибу. І вже на іншому березі Десни справжній сморід, який взагалі важко описати. Сказати, що воно неприємно пахне, ну просто нічого не сказати. Запах такий навіть в масці майже неможливо знаходитися не те, що на березі, біля берегу. О, маски дай! Не витримують навіть кремезні чоловіки. Час від часу треба ковтнути хоч трохи відносно свіжого повітря. Крок за кроком, мілина за міліною, але робота йде. Це вже кілограмів 30? Більше буде. Рибу збиратимуть доки, поки є сили, витримка і мішки. Але й досі люди, що живуть на цих берегах, не знають, а що саме вбило цю рибу. На цих кадрах з дрону чітко видно, по Десні пливе якась незрозуміла велетенська коричнева пляма. Але звідки вона? Давайте подивимося на карту. Це село Макошине, а ось поруч Десна, трохи вище за течією, в Десну впадає її найбільша притока – Сейм, яка бере свій початок у Білгородській та Курській областях Росії. Там, де зараз триває наступальна операція ЗСУ. От саме в цій річці вперше й з'явилася мертва риба. Жителі Макошиного вже скаржаться, те, що зараз тече Десною, шкідливе для людського здоров'я. Це дуже якось тяжко переноситься, тому що дуже така якась сухість у роті з'явилася. Дуже сохнуть губи, і от у мене чоловіка брат зараз у відпустці, він воює в нас, теж 3 дні був зі мною, теж казав, каже, привкус якогось, наче залізе. Зрозуміло, це зовсім неприродне явище. Яка же хімічна?
Спалука, мабуть, є в воді. Я вже ж не хімік, не скажу вам. Ну, це реально, це катастрофа. Ми навіть бачили ледь живу рибу, є навіть свіжа. Є вже, яка розкладається, а є свіжа риба. Але вона вже все. Вже життя в її немає. Це вже повинні робити грамотні хіміки. Щось робити, спасати. Я нічого більше не можу сказати. Це жах. Це просто жах. Але що саме вбиває рибу, версій багато. Навіть ширилися чутки, що росіяни навмисно злили в Сейм ракетне паливо, а можливо десь витік з очисних споруд. Знаєте ж, зараз ж такого ніде ніхто нічого не каже, але чутки повняться, що випустили кацапи якісь очисні. І воно ж, ви ж самі розумієте і бачите, що воно... Дуже такий берег страшний. До цього він був піщаний, красивий пісок. У Держагентстві природних ресурсів України озвучили попередні дані. У воді органічні речовини, які знижують рівень кисню, ймовірно, з цукрового заводу в російському Тьоткіно. 2011 року звідти вже текла органіка по Сейму. Те, що потрапило в воду з російських підприємств, і це підприємства спиртової галузі, виробництва шкіри, це все небезпечні або токсичні речовини, або це біогенні, такі концентровані забруднювачі, які на цукрових заводах і спиртових заводах утворюються. І вони, ці скиди, тепер спричинили таку екологічну катастрофу. Тим часом небезпечна вода, рухаючись зі швидкістю 20-25 кілометрів за день, вже дійшла до Чернігова. Та чи рухається вона у бік столиці, де майже 70% води, яку споживають кияни, береться саме з Десни? Та екологи заспокоюють. Кількість токсичних речовин значно зменшилась, категорично зменшилася. Раніше, тому що в річці Сейм і Десна відбувалося за ці пару тижнів відбувалося осідання речовин, але дітям і людям старшого віку, які мають хронічні захворювання, я би рекомендувала все-таки використовувати воду або бутильовану, або воду з закритих підземних джерел. У Міндовкіллі запевнили, що роблять усе, аби забруднені води не дійшли до водозабору Києва. Проте ситуація залишається тривожною. Аби рибі, що вижила, було чим дихати нижче за течією Десни, Держекоінспекція та Держслужба з надзвичайних ситуацій проводять штучну аерацію води, насичуючи її киснем, тоді як місцеві жителі продовжують збирати мертву рибу. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТІВІ. Єдині новини. Легендарний «Титанік» може зникнути вже в найближче десятиліття. Нова експедиція до затонулого пароплава зафіксувала нові руйнування. Кадри, які ви зараз бачите, були зроблені за допомогою двох підводних дронів і оприлюднені цього тижня. На них видно, що постраждала огорожа на носі корабля з лівого борту. Найупізнаваніша частина «Титаніка», в тому числі і завдяки Голлівуду. Пам'ятаєте цю знамениту сцену, де герої Леонардо Ді Капріо і Кейт Вінслет вилізли на неї і ніби летять над океаном? Проте це не все, що вдалося розгледіти камерам цієї експедиції. Є і справжня сенсація. На дні океану, неподалік корабля, дрони зафільмували унікальний артефакт з «Титаніка». Мініатюрну бронзову статую давньоримської богині Діани, яка прикрашала салон першого класу. Підняти її спробують під час наступної експедиції. Знайти квартиру в Україні, зрозуміло, простіше, ніж статую на дні океану, але проблема в тому, що не беруть. Як через війну обвалився майже весь ринок нерухомості? Це вже дно чи буде ще дешевше? Скільки зараз коштують квартири в Києві, Харкові та Одесі? І де навпаки ціни ростуть? Розбиралася Любов Кукла. Тотальний розпродаж квартир. Середній чек упав в два рази. Чи справді в Україні різко знизилися ціни на житло? Я не пам'ятаю 25 років нерухомості, щоб такі квартири стільки коштували. Ми знайшли найдешевшу однокімнатну в Києві. І зараз ми вам її покажемо. Та порівняли з цінами в Харкові, Одесі та Львові.
Де найдешевше, а де найдорожче, зараз усе розкажемо. Увага, житло недорого. Ви в це можете повірити? Адже у нашій країні вже якось так склалося. До початку Великої війни навіть за однушку подекуди просили більше, аніж за квартиру в Іспанії. Та нині ціни змінилися, і придбати власну оселю стало дешевше. Щоправда, де саме і в якому стані? Ні, мова зараз не про елітні чи бюджетні райони, адже ми вирішили порівняти ціни на житло в Україні загалом. І почнемо зі столиці, де вартість квартир завжди просто зашкалювала. А як ви гадаєте, скільки зараз коштує найдешевша квартира в Києві? Йой, цікаве питання. Ну, не знаю, мені здається, десь 1040-45. Ну, плюс-мінус, приблизно. Думаю, десь 50 тисяч доларів. Ну, я не знаю, може 1040, ну, я так якось думаю. Якщо розглядати квартири з минулого століття, то це може бути навіть 10-15. 10, 15, 40 чи 50. Аби зайвий раз не губитися в здогадках, ми переглянули сотні оголошень, зробили десятки дзвінків і вуаля! Нам вдалося знайти найдешевшу квартиру у Києві. І зараз ми вам її покажемо. Отже, лівий берег столиці, Дніпровський район. Саме в ось цій дев'ятиповерхівці на останньому поверсі продають однокімнатну квартиру. А дзвінок не працює. Проходьте, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Ось, власне, і житло, яке виставили на продаж. Наші такі великі хороми, 29,3 квадратних метри. Здавалося б, небагато. Але є плюсики в цієї квартири. Тут, як не крути, не голі стіни, з ремонтом можна зачекати. Це у нас кухня, 5,5 квадратних метрів. Вона маленька, старенька плита, але вона все ж таки є. Плита, газ, а ще... Холодильник Донбас, я бачу. Ну, він стоїть на... На що? Що це? На тумбі. Холодильник на тумбі, прикол. Да. А, я такого ще не бачу, якщо чесно. Відтак ціна дорівнює якості. 27 тисяч доларів коштує оця квартира, але можна там трошечки поторгуватися. Тож віддати можуть і за 26, адже... Від метро, ну, на жаль, дуже далеко. До речі, маленька ремарка. Наприклад, така ж сама квартира, такого ж метража, ну, 29-30 метрів, у місті Львів буде коштувати 40 тисяч. Та про це трохи згодом, а поки далі про Київ. Такі ціни трапляються лише на вторинному ринку. У новобудовах картина геть інша. Для прикладу, ми на тому ж лівому березі, у тому ж Дніпровському районі, теж шукаємо однушку. Щоправда, вже в сучасному будинку. 17-й поверх, однокімнатна квартира без оздоблення. Проходьте, будь ласка. Вона, до речі, дуже віддава. Так, за вікнами Дніпро. Ой, дійсно гарно, дивіться. А ще на 20 метрів більша, ніж попередня, і, звісно ж, дорожча. 51 метр, 85 тисяч, без оздоблення. А ще треба зробити ремонт. Це новий будинок, це доволі близько метро. Такі цінники, кажуть рієлтори, для столиці типовими назвати важко. Я не пам'ятаю 25 років нерухомості, щоб такі квартири, ну, стільки коштували. Усе банально через війну. Якщо ми будемо говорити про місто Київ, ми досі не досягли довоєнної відмітки. Пропозиції збільшуються, а покупців не так багато. І тому ціна не може бути високою. Если, допустим, в Киеве до войны вот было, допустим, 3-3,5 тысячи сделок в месяц, то сейчас их намного меньше. 800, 1000 сделок, 1100 сделок. А що ж тоді в регіонах? Стоїмость росте, от в Ужгороді, либо, допустим, Івано-Франковське, либо Львов, там стоїмость недвіжимості гораздо більше виросла, ну, от, чим в других регіонах. Львів,
Івано-Франківськ, Ужгород, то там саме високі ціни. Майже Львів з Ужгородом йдуть, ну, як я говорю, ноздря в ноздрю, тому що ціни у них доволі високі. Отже, захід України. Тут теж вибір на будь-який смак. 48 метрів квадратних, повністю з ремонтом та обладнана побутовою технікою, абсолютно все нове. І обійдеться така нерухомість щонайменше в 120 тисяч зелених. Але який же тоді найдешевший варіант? Ось таку квартиру можна придбати у Львові, в Франківському районі, який досить вважається престижним, за 34 тисячі. Пам'ятаєте, у Києві ледь не ідентично пропонують за 27 тисяч. Та чи можна знайти у містах-мільйонниках ще дешевшу? Звісно, під час війни дешево там, де небезпечно. Одеса, Харків, там зниження цін йде більше, однозначно. Перлина біля моря – без перебільшень. Майже ніколи не поступалась у ціновій політиці Києву. Та от нині… Як жартують одесити, даючи рекламу, квартира з сучасним видом ні з шахідної сторони. Тільки уявіть, за ось ці вишукані апартаменти з елітним ремонтом просять усього 73,5 тисячі доларів. Для порівняння, до війни вони коштували 125. У Києві ж, нагадаю, 51 метр, 85 тисяч, без оздоблення. А ось варіант взагалі бюджетний. Ціна еквівалентна 21 тисячі 500 доларів США. Звісно, можна знайти житло і дешевше, але це буде побудова 80-х років в менш престижній частині цього спального району міста Одеси. Де ж просять рекордно мало? Саме дешеве житло – це все ж таки прифронтові території. Да? Це Харків, це Запоріжжя, це Суми. У цих регіонах придбати однушку можна навіть за 7 тисяч доларів. Аби ви розуміли, як там просіли ціни, ось, наприклад, найдорожча однокімнатна у Харкові. Це новобудова 2022 року з класним, дуже якісним ремонтом. Площа однокімнатної квартири 52 квадратних метри. Ціна 58,800 тисяч доларів. Ба більше, окрім уже і так рекордно знижених цін, продавці все одно змушені йти на великі поступки. На сьогоднішній день нормальною поступкою з'являється, коли пропонують там десь приблизно 5-10% від вартості квартири. Бували випадки, коли і на 20% торгувалися і уторговували люди. 10-15%, іноді на 20% люди уступають от той стоїмості, яка була, допустим, полгода назад і год. Ну, понятно, причина. Та попри падіння цін, попит на житло не збільшився, а навпаки – впав. Причому продажі зменшилися не лише в Києві чи прифронтових містах, а навіть у Львові, де ще нещодавно був квартирний бум. Отже, купівлю нерухомості українці поставили на паузу. І скільки вона триватиме, не знає ніхто. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал «Факти тижня». Тут ви знайдете багато цікавого. Ну, а ми з вами зустрінемось за тиждень. Слава Україні!